Оголошую відкритим. Розпочинаємо з нагородження лауреатів третіх місць. Дует. Борисова Ірина Костенко-Марія. Друга вікова категорія циркове мистецтво. Лауреат третьої премії. Дует циркове мистецтво. Підходимо, піднімаємо руки, залишаємося на сцені. Друга вікова категорія – інструментальна музика, володар третьої премії. Оплесками, оплесками підтримуйте! Це є ваші конкуренти, які з вами змагалися. Робимо фотосесію на сцені. Нагадуємо, що під кожним дипломом прикріплена брошурка наших фестивалів, 18 фестивалів всеукраїнських та міжнародних в Україні. Шушпанов Назарій, друга вікова категорія, інструментальна музика, володар третій премії. Шушпанов Назарій. Присутній в залі? Немає. Дует. Титович Марія та Акімян Юля. Друга вікова категорія – інструментальна музика. Немає? Ми попросимо зробити трошки проходи вільнішими, щоб люди могли виходити на сцену. Дует присутній? Так, є, бачу, йдуть. А що ж Шушпанов Назарій присутній? Не чути. Дует, так? Паршик Олександр. Друга вікова категорія – інструментальна музика. Володар третьої премії. Вікова категорія – художній вчитення, володар третьої премії. Лаврук Ольга. Попрошу, хто там захворів, виходите на сцену, ми не нагороджуємо в колі. Далі. Лабортас Марина, перша вікова категорія, художнє читання, володар першої премії. Вікова категорія – академічний вокал, володар третьої премії – Болеста Юрій. Болеста Юрій. Бараненко Роксолана – перша вікова категорія – академічний вокал, володар третьої премії. Бараненко Роксолана. Малеваник Аріна, четверта вікова категорія, естрадний вокал, володар третьої премії. Yeah.
Анастасія, 4-та вітова категорія, естрадний вокал, володар 3-ї премії, Крикова Анастасія. Каренко Аліна, 4-та вікова категорія, естрадний вокал, володар 3-ї премії. Костенко Марія, 2-га вікова категорія, естрадний вокал, володар 3-ї премії. Костенко Марія. Мелешенко Софія, 2-га вікова категорія, естрадний вокал, володар 3-ї премії. Вікова категорія, естрадний вокал, володар 3-ї премії. Єлизавета, 2-га вікова категорія, естрадний вокал, володар 3-ї премії. Оплесками, оплесками підтримуємо Кравченко Єлизавета. Присутня в залі. Шановні педагоги, якщо учасника нема, виходьте на сцену, забирайте дипломи. Липова Еліна, 2-га. Ірина, 2-га вікова категорія, естрадний вокал, володар 3-ї премії. Рома, Ірина. Петрус Вероніка, 1-ша вікова категорія, естрадний вокал, володар 3-ї премії. Петрус Вероніка. Присутня в залі, піднімаємо руку. Петрус Вероніка. Войтович Марія Анна, 1-ша вікова категорія, естрадний вокал, володар 3-ї премії. Войтович Марія Анна. Матвійчук Марія, 1-ша вікова категорія, естрадний вокал, володар 3-ї премії. Матвійчук Марія. Бурулько Дар'я, 1-ша вікова категорія, естрадний вокал, володар 3-ї премії. Бурулько Дар'я.
Горулько Дар'я. Є в залі? Вокальний ансамбль «Альтаїр», перша вікова категорія, естрадний вокал, володар третьої премії. Сучасної хореографії та вокалу «Бригантина». Третя вікова категорія «Сучасна хореографія». Премія друга. «Бригантина». Третя вікова категорія «Сучасна хореографія», володар другої премії. Хореографічний колектив «Фентезі». Третя вікова категорія «Сучасна хореографія», володар другої премії. Костенко Марія, друга вікова категорія, сучасна хореографія, володар другої премії. Зразковий художній колектив «Ансамбль сучасної хореографії та вокалу «Бригантина». Друга вікова категорія «Сучасна хореографія», володар другої премії. Зразковий художній колектив «Ансамбль сучасної хореографії та вокалу «Бригантина» першу вікову категорію, також володар другої премії. Голміна Маргарита, друга вікова категорія, естрадний вокал, володар другої премії. Голміна Маргарита. Кузьмин Ірина, друга вікова категорія, естрадний вокал, володар другої премії.
Дадоран Ар'яна, друга вікова категорія «Естрадний вокал», володар другої премії. Юзеляк Роксолана, перша вікова категорія «Естрадний вокал», володар другої премії. Юзеляк Роксолана. Присутня в залі? А Юзвяк Віктор присутній? Напевно, брат і сестра. Юзвяк Віктор і Юзвяк Роксолана. Два володаря другої премії. Галас Артур присутній в залі? Перша вікова категорія «Естрадний вокал», володар другої премії. Галас Артур. Брик Філомена, перша вікова категорія, естрадний вокал, володар другої премії. Брик Філомена. Паршик Дарина, третя вікова категорія, художні вчитання, володар другої премії. Друга вікова категорія художні читання, володар другої премії, Пашко Ангеліна. Пашко Ангеліна. Лабортас Герда, перша вікова категорія, художні читання, володар другої премії. Томт Катерина, третя вікова категорія, академічний вокал, володар другої премії. Катерина, друга вікова категорія, академічний вокал, володар другої премії. Мельник Катерина. Присутня в залі. Присутня. Оплесками, оплесками вітаємо ваших друзів з перемогами. Премії Твардовський Олександр. Ракушинець Ярослав, друга вікова категорія, академічний вокал, володар другої премії. Барвіночки, друга вікова категорія, академічний вокал, володар другої премії. Гонтарук Ірина, третя вікова категорія, народний вокал, володар другої премії. Категорія «Народний вокал», володар також другої премії.
Категорія «Народний вокал», володар другої премії Лень Соломія. Присутня в залі. Уляна, перша вікова категорія, народний вокал, володар другої премії, Шершон Уляна. Глисовата Ірина, перша вікова категорія, народний вокал, володар другої премії, Глисовата Ірина. До речі, до всіх нагород прикріпляються путівки на відпочинок, на літні канікули, на літо, табори в місті, саме на Болгарію. Від 50 до 1000 євро знижки! Категорія «Професіонали», естрадний вокал, володар другої премії, Савчук Юрій. Дрізо Маріанна, перша вікова категорія, естрадний вокал, володар другої премії. Вокальний колектив «Веселі нотки», перша вікова категорія, естрадний вокал, володар другої премії. Вокальний «Хітана», категорія «Професіонали», вокально-хореографічний колектив, володар другої премії. Також сертифікат на знижку 50% на участь в будь-яких моїх фестивалях впродовж року. Хітана! Є? Є, кажуть, що є. Біжайте. Хітана отримує також знижку 50% участь в будь-яких моїх фестивалях. А також знижку на 300 євро на відпочинок в Болгарії. Сисоєва Наталія, категорія «Професіонали», естрадний вокал, володар другої премії. Сисоєва Наталія.